Ну що, друзі, привіт вам всім. Скучили, я читаю чатик. Я, між іншим, буду його читати, поки Катерина Петєніна буде розбиратися з Клімкіним, якого немає в студії. Катя, от керівник слово діло тут, а Клімкіна досі немає. І наші глядачі борються. Купіть собі годинник. У нас є годинник. Але ми знаємо, є. Що він прийде обов'язково, тому що він от-от уже на підході десь. Ми віримо я в це. Я страшенно не люблю людей, які спізнюються. От просто не люблю, розумієш? Бачу, дипломати. Тим більше дипломат, ну, тим, що Путін, врешті. Це класно, що закінчується дуже добре. Так. Вітаю. О, отак от, а? Здрастуйте. Сідайте. Ось ваша водичка з лимоном. Супер. Це Катерина. Лимон – це… Я Роман. Що? Такий авансик. Я не знаю. І Павло дають ви не любите водичку? Воду з лимоном? Ні, супер, навпаки. Бо у нас тут була дискусія, твоє, що раптом ви не любите воду з лимоном. Твоє враження з самого початку. Я вважаю, що минулого взагалі немає. Ми його не можемо змінити. Воно там якесь було, там і майбутнє є, воно ще буде, а минулого немає. Я ні про що ніколи не шкодую. Не любите ви Зеленського, так? Ні, ви спокійно, абсолютно ставлені. Я вважаю, що з цього нічого не буде, але щиро бажаю йому успіху, оскільки його ж успіх – це успіх України, а не його особисто. А чого саме нічого не буде? Нічого не буде. Шляху вперед не буде. В якому напрямку шляху вперед? Україна рухає, куди? Україна, євроінтеграція, НАТО, та, що? От, Україна війна. Має бути і в нації образ майбутнього. Ну, образу майбутнього нема. У неї є певний там диференціація на совок. Ну і все далі. Що далі? Хотіла запитати у вас весь час, чи не вважаєте ви, що те, що Росію в парі пробачили, що це дещо і на вас, і на ваших колегах лежить за це відповідальність? Дивіться, це питання на всіх. Відповідальність, безумовно. Насправді це символіка і ніякої там катастрофи в цьому нема, але мені особисто дуже неприємно, що Росію повернули. І це частина була домовленості. Це ще більш неприємно. Якщо б це був просто символ поставити Росію, ну зараз все одно. І зараз же з повноваженнями Росії постійно йде американські горки. І далі воно не буде працювати. І багато колег моїх, ну я із всіма не спілкуюся, але умовно там німці, голландці, французи кажуть, що з цього нічого не буде. Але особисто дуже неприємно, 100%. Так. Ви ж друзі з Порошенком? Ні, я не б там сказав. Ми зібралися 2014 року, багато людей зібралися і працювало. От я працював в зовнішньополітичній команді. Але ж ви починали кар'єру з його впливом чи ні? Чи неправда? Ні, чому? Я точно не запишу себе в його друзі. Його, до речі, запитайте. Я працював, коли він був міністром, директором департаменту Європейського Союзу. Це було, до речі, такий цікавий час. А потім, насправді, для мене було ну, реальною несподіванкою те, що він зупинився на моїй кандидатурі на міністра закордонних справ. Це було реально таке, ну, м'яко кажучи, от для мене особисто неочікуване. А хто був насправді міністром закордонних справ? Ви чи Порошенко? Ні, міністром був я, звичайно. Порошенко був президентом. Формально. Ви ж знаєте, що Петру Олексійовичу дорікають, що він був і міністром фінансів, і міністром закордонних справ, і генпрокурором. Він всюди був присутній. Наскільки він був сильно присутній біля вас? Дивіться, це стиль його менеджменту. Він любить такий мікроменеджмент і постійний контроль. Я вважаю, що перші два роки його вплив на зовнішню політику був більше. Потім у МЗС було набагато більше і маневру, і свободи дій. Але 14-15 рік, безумовно, так. Був дуже-дуже щільний контакт по всіх питаннях. Війна почалася, був в Берліні, та вони, німці, дуже тривалий час намагалися українських журналістів садити за один стіл з російськими і сказати, ну домовтеся, там і політиків, і так далі. І аж потім, через там пару років, вони почали говорити, що так, це війна. І коли росіяни виходили з зали, то вони аплодували. Таке була, така трансформація на моїх очах відбулася. Але чому Україна якось не дуже активно ну, себе проявляла в взаєминах з Німеччиною, з локомотивом європейської інтеграції? Дивіться, я б не сказав, що позиція була квола, але було декілька моментів. Перший, і це нам буде щось коштувати в майбутньому, це багато в чому покладання особисто на Ангелу Меркель.
от на цей унікальний контакт і на те, що вона нас розуміє. Вона, в принципі, розуміє, що таке соціалізм, вона розуміє, що таке цінності, умовно знає Україну, була на Донбасі, шахту знає і ще багато речей. І цей контакт, він коштував ну, багато більше, ніж багато всього іншого. Я думаю, що після того, як Ангела піде, у нас буде шалений виклик побудувати оцю систему контактів, як ми будуємо з Сполученими Штатами. Там, знаєте, ми любимо говорити про двопартійну підтримку. От насправді в Німеччині потрібно побудувати і суспільну, і багатопартійну підтримку. Знаючи саму природу німецько-російських взаємин, оце от братання, цілування, вічні вороги, але один без одного не можуть. Ну, тим більше там історія Російської імперії. Ні, я не згоден. Там, дивіться, це класне питання, до речі. Я вважаю, що все ж таки за останні роки це багато в чому змінилося. Реально змінилося, особливо серед молоді, серед молодих політиків і просто серед молодих німців. Оце, знаєте, 70-ті роки, коли там, ну окей, там, все одно СРСР нам потрібен, давайте газ, ми їх це... Ну реально Німеччина все одно інша з точки зору сприйняття Росії. І навіть от, не знаю, наступних мерк, це окей, не наступних, там ще були керівники партії, там Крам Каренбауер, як керівник Християнсько-демократичного союзу, навіть він визнає, що є наявність фундаментального конфлікту з Росією. Він є там ціннісний, він є геополітичний. Але є лінія в Німеччині, умовно, там, пам'ятаєте, радянський мультик, там, Кіт Леопольд, давайте жити дружно, і така логіка там теж є. Але, в принципі, навіть серед німецького бізнесу багато хто, і, до речі, от, все, що відбувається навколо Навального, цьому допомагає. Так що повернення до якоїсь реальності до 2014 року у Німеччині з Росії теж, що не менше з цієї Росії, от це потрібно розуміти. Яка буде Росія там в якомусь майбутньому, ми ж не знаємо, правда? Якщо ми в 2020 році не зможемо подати заявку про членство в ЄС, то не зможемо зробити цього і за 25 років. Так, завдання амбітне, але ми маємо ставити собі амбітні задачі, і без цього ніяк. Це ви сказали 25 липня 2015 року. Ну все, поїзд пішов, не встигли. І от за 5 років, ну там, я не буду зараз лізти в угоду про асоціацію, говорити, що там... А що, він же там... її парафував? Так. Між іншим. Це ні, я маю на увазі, що виконання вимог та угоди про асоціацію, ви ж знаєте самі, на якому рівні. Я розумію, що МЗС виконувало все від себе залежне, чудово, але в цілому українська влада, та, наприклад, кінець 18-го року, виконання 52% угоди про асоціацію. Ну, ви знаєте про це самі. Так дивіться, ну, я... Навіть якщо це не виконується, то про яке членство в ЄС, заявка, 20-й рік, як можна було про таке мріяти? Тут немає. А що ходити навколо, це змарнований шанс. Я вважаю, що та емоція, яка була там, починаючи з 14-го року, з 15-го, ну так само, як був там невеличкий шанс після помаранчевої революції, його теж змарнували, але це був інший шанс. Цей шанс вже пішов. Він в такому вигляді, як був тоді, не повернеться. Для нас Білорусь це життєво важливе питання, екзистенційне. До речі, перезавантаження Білорусі в іншу реальність теж абсолютно критично. З точки зору нашої безпеки, з точки зору там, наших регіональних перспектив, я впевнений, що Лукашенко за певний час перезавантажиться. Його, думаю, що буде здавати Путін, буде торгуватися з Байденом стосовно Білорусі. Вони там вже будують проросійські партії. І наступна політична реальність для нас не буде простішою, ніж за Лукашенка. Оскільки Лукашенка, ну там, як він там, чи там, лівою рукою, чи правою рукою. Опублікували, що концтабір збудував на 2000 ув'язнених. Ну, слухайте, Білорусь, вона вже нікуди не піде. Коли кожен десятий в Мінську виходить на вулиці, це вже кінець. Тобто це вже кінець з точки зору делегітимізації самого Лукашенка. Ну, він би міг інакше підійти до своєї долі, але так, ну, коли ти при владі, не знаю скільки, 26 років. Ну, я не рахую, а з точки зору там, його особистого сприйняття,
ти втрачаєш якийсь там, не знаю, там розумний орієнтир в сенсі здорового глузду. От мені здається, що він його втратив. Азія, ну, майбутнє ж воно насправді в Азії. Я вважаю, що яким би не був там світ, там двополярним, зовсім не полярним, все одно Азія – це майбутнє. І не з точки зору там кількості людей, чи там умовно ВВП, з точки зору якості людей, оскільки вона зростає от так. Тому Азія, але подивіться, наш бізнес, він відкриває там країну за країною. Причому там приїжджаєш кудись в Індонезію, до тебе підходять, кажуть, а у нас тут IT-бізнес, а у нас тут фармацевтичний бізнес, а у нас тут сільське господарство, потім В'єтнам. Ну реально те, що там за останні роки відбувалося, це супер круто. Ви міцне слівце теж вживали до Лаврова, здається, так? Була така історія? Ну, не міцне словце, було коли там, ну було, ну правда, ну, скажіть. Емоції, ну документи кидав, але... Що ви сказали? Емоції були. Але це не була така вже зовсім геть нецензурщина. Але документи літали, ну там, ну, слухайте, ну була дуже емоційна розмова. Це якраз була стосовно політичних в'язнів. Він там заперечував і казав дуже багато, ну, таких дурниць, ну, тобто просто з'їжджав те, що називається. Ну і в результаті отримав там отак от список. Ну так, я вважаю, що дипломати так теоретично не мають робити, але я цього не шкодую. Ну так було. Подвиг дещиці повторили б? Ну, у мене зі слухом погано, але, слухайте, спів, танці потрібні. Це ще ж таке більш серйозне. А за що ж дещицю? А зараз би, після, вже не перебуваючи на посаді, та, до речі, сказали б таке, заспівали б? Ну, зі співом у нас все добре. Я завжди Андрію, коли ми зустрічаємось, ми друзі, я згадую, Андрій, ну ти слухай, всі були, а ти війшов в історію, були женевські формати. Він сміється, ну тут дуже класна історія насправді. Я вважаю, що співу вже замало. Місць Будапештського меморандуму. Я зрозумію, це класне питання. Ви якусь угоду напрацьовували? Так. І навіть... Нам просто відповідали ваші колеги, що ні. Ні. Ну, слухайте, на запит офіційний. У мене є запит, якщо можу показати. Обговорювали це питання, як можуть виглядати гарантії безпеки майбутні. І оця історія, яка, ну, пам'ятаєте, це називається таким бюрократичним кшталтом, особливий статус поза рамками членства в НАТО, ну так, знову-таки, з певним перекладом. От він насправді має сенс тільки, якщо в нього упаковані гарантії безпеки. Оскільки таких статусів насправді 15, деякі з цих угод вони публічні, деякі не публічні. І реально цей статус має сенс тільки, якщо там гарантії. Обговорювалися можливості там гарантій двосторонніх, обговорювалися гарантії паралельні. Я вважаю, що насправді до моменту членства в НАТО елемент гарантій, і він буде працювати тільки з американського боку. Він не буде працювати за європейського боку. Я використаю весь свій дипломатичний досвід, щоб забезпечити підписання міжнародного договору, який би прийшов би на заміну Будапештського меморандуму. Такий договор має надати прямі та надійні гарантії миру та безпеку аж до військової підтримки в разі загрози територіальної цілісності. Так, до речі, Байден. Готовності надати реальні гарантії безпеки, тобто всю компоненту, включаючи військових, не було у наших партнерів. І вся ця історія, насправді, я думаю, що вона далі буде перезавантажуватись. Будуть інші розмови, інші формати. Думаю, що може ця розмова навіть найближчим часом буде продовжена за Байдена. Там іде внутрішнє обговорення. Хто буде? Я просто не хочу казати, що там далі буде, подивимось. Але внутрішнє обговорення на рівні, умовно, тих, хто готує різні пропозиції, там іде. Тобто українська влада готує пропозиції? Ні, українська влада, наскільки я знаю, нічого не скажіть, готує. Я кажу про американську. Зрештою, ми з'ясовували неодноразово в ефірах, що війну то ж не формалізували за процедурами, які прописані. Але
слухайте, ну тут правда, але є момент дійсно стосовно статуту ООН. Ми живемо в реальності, де щоб визнати міжнародне в сенсі міжнародного права війною, потрібно піти в Раду безпеки, так каже статут ООН, який ми ратифікували. До речі, Росія також, Штати теж, і ще багато країн. Але тим не менше, якщо Рада безпеки це не визнає, в міжнародно-правовому полі ніяк іншим чином не можна визнати, що це війна. І поки не буде реформи ООН, Ради безпеки, один з моїх добрих друзів, сумно жартує, що для реформи Ради безпеки потрібна Третя світова. Жарт дійсно сумний, але всі проблеми, які навколо, вони нічим не закінчилися. Дивіться, оце парафування угоди з Європейським Союзом, яке ви парафували, ще ж це яка асоціація? Так, асоціація. Ви можете сказати, хто з українського боку зупинив сам процес, хто був ініціатором і локомотивом зупинки процесу підписання асоціації, і не з українського, можливо, боку? Я вважаю, що це доволі ясно. З українського боку це був Янукович. І... Ну, сам придумав. Так там довго теревенив про євроінтеграцію, потім оп і все. Ні, 100% це все пішло з Росії. Мені здається, що вони там теж щось профукали. Вони ж завжди там НАТО. А я завжди казав, що для них ЄС – це така сама небезпечна історія, доволі публічна. А вони якось там дивилися і думали, що це історія в нескінченність, і ніхто там з Януковичем нічого підписувати не буде. А потім, коли вони зрозуміли, там з'явилося, що там було, Сочі, що ще. Він приїхав і радикально змінив цю позицію і повісив всім це на голову. Каштанчики йому затиснули десь в Сочі. Я не знаю, що йому там затиснули. 3 мільярди запропонували. Ні, 3 мільярди, це ж, слухайте, я думаю, що там ставки були набагато більше. Ну, Янукович, він теж хотів керувати сам, ну, умовно, він починав з автобази, і він так дивився на Україну, умовно, як на свою автобазу. Для чого йому тут росіяни? Тому я думаю, що йому в Сочі щось приділили досить серйозно, коли він радикально змінив своє рішення. Він же почав говорити, і, по-моєму, Азаров це почав повторити, якщо я не помиляюсь, про якихось 160 мільярдів там, збитків від угоди про асоціацію. Ну що, ну окей, навіть якщо шкільна арифметика, все одно якось там не клеїться. І він абсолютно свідомо, так, начебто серйозно почав. Його ж мені, я знаю німецьку версію, що не менше, як його Барозу і Меркель намагалися умовити. І вони були впевнені, Меркель була, вона мені казала, Меркель була впевнена, що вони Януковича переконають, що реально вони йому пропонували якусь допомогу, той каже 160 мільярдів, вони на нього так дивилися. І в результаті потім Меркель зрозуміла наприкінці цього, ну і Бароза, до речі, от з ним цікаво поговорити. Ми зрозуміли, що він настільки наляканий, настільки от в цій логіці, тобто його реально так круто налякало. Тобто це не були якісь там, знаєте, 3 мільярда, ну давай там, ну от тобі там, значить, хабарчик, а ти далі підеш. Я думаю, що там все було набагато крутіше. Мусимо закінчувати. Дякую, що ви прийшли нарешті, дійшли до нас. Приходьте ще, але не в 16+, ми вас будемо запрошувати, так що будемо. А що, 7+ буде? А сюди, мені сюди гість на 16+ передачі? Приходить один раз. Ні, у нас є інші передачі. Якщо не знаєте, який контент, зазирніть на канал, подивіться. А там я ж нічого не дивлюся свідомо, сорі. Ну... А це ж YouTube. Ну, YouTube тут ще не дивлюся. Тут пишуть, що Скрипін сумує за великим телебаченням. Не сумую. І вам рекомендую не сумувати. Підписатися на канал, бачите, там протягом ефіру добряче так 200 людей з гаком підписалися. Ви теж можете це зробити, поставити верхній дзвіночок. Дякую вам за те, що ви нас утримуєте більше, ніж на 100% донейтами. Ну, і вподобайка вам теж піде в карму плюс. На цьому тепер все. Не забувайте про shop.skripin.ua.